Слава Богу. Я розумію, що ми маємо іншу ситуацію тепер. В Домі молитви трішки холодно. Я вас порадую. Вам вдома тепліше, за вікном сніг. І хто б з нас міг би подумати, що так буде? Певно, історія не пригадує таких моментів, коли так масово. Молитовні будинки порожні. Це виклик нам, християнам, і ми маємо знати, як ми повинні себе вести. Дійсно, ми всім серцем віримо, що Бог наш живий, реальний, Він з нами, все під Його контролем, без його дозволу, без його волі в життя християн, людей віруючих, нічого не приходить просто так. Щось Бог до нас говорить. Важливо чути, бо в час паніки, як сьогодні про це вже нагадували, складно почути істину. Люди кажуть, що буде далі. Різні версії, різні думки. Але ми віримо, що наш Бог не лишить нас. Твердо стоїть Господня печатка, Господь знає своїх. Так не буде, що десь когось своїх Бог забуде і лишить. Але я думав: з чим поділитися, що важливо, що актуально тепер для народу Божого? Ви знаєте, ми приходимо до такого часу, або ж частково вже в такому часі, коли ми один на один з викликом, з проблемою. Як себе вести в подібних ситуаціях? Що потрібно, як стояти? Хотів би звернути увагу на страждання, на біль. І як себе християнин в подібних ситуаціях вести. Давайте ми відкриємо текст. Апостол Павло до Колосян пише, другий розділ, шостий вірш. Отож, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть у ньому. Будучи вкорінені, збудовані на ньому та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись в ній сподякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переказами людськими, за стихіями світу, а не за Христом. Апостол пише про якесь вкорінення і збудування. В час страждань, в час неспокою, в час втрат або ж в час болі ми проходимо випробування. І випробовується, на чому ми будуємо? Де наша основа і як глибоко ми вкорінені. І час покаже. Вас не дивує? От як люди Божі, такі як Йов, як Авраам? В стражданнях, в викликах серйозних, тверді були і не здавалися? що їх тримало, що допомагало їм рухатись? Наприклад, запропоную текст, Йов свідчить про біль свого серця. Коли б смуток, мій вірно, був зважений. А з ним разом нещастя моє підняли би на вазі, то тепер воно тяжче було б від морського піску. Тому нерозважне слова мої кажуть. Уявіть, йому каже, якби мої страждання, мої болі на вагу покласти, те, що я відчуваю, те, що я переживаю. А з іншої сторони, пісок морський весь. Уявіть, скільки піску. Тяжче. Моя біль Тяжче. Він був самотній. Йов лишився один. Його дружина не розуміє. Друзі приходять не розуміють. Зверніть увагу, як вели себе друзі. Вони хотіли схилити його. Йов, ти не прав. Тобі треба покаятись. Багато сьогодні людей кажуть, так. Ця біда прийшла тільки через те, що люди беззаконно живуть. Можливо, християни також не праві. І що каже Йов? Якби я знав, я, я, я хотів би виправити речі, але я не помічаю за собою. Я твердий, я вкорінений. Що він говорить за свій, за свій етап корінення? Хотів би запропонувати нашій увазі цей текст також. Для води був відкритий мій корінь, а роса зоставалась на віці моїй. Він каже, у мене все нормально, от я збудований правильно. Корінь мій, моя основа, на чому я будуюсь, вона біля води, в Бозі. Розумієте, про що мова? Я знаю, що я правильно будую, навіть коли я лишився один, самітній. Мене не розуміють, друзі, не розуміє дружина, у мене нічого нема. Бог мовчить, уявляєте? Ми іноді день, два, три молимося і немає відповіді, і думаємо, що все ми милися повністю. І його серце було направлено до Бога, Боже, я прошу тебе, поговори зі мною, поясни мені речі. Але він не зламався. Корінь мій направлений до води. Ще наші увазі, хочу запропонувати. Важливий урок життя Йосипа. Все в нього починалось гарно. Він був біля тата, тато пошив йому гарний одяг. Він отримав підтримку від тата, тому що багато речей, злих, які чинили брати, він приходив, розказував татові. Це не подобалось братям, але він відчував підтримку від батька. І прийшов час, коли він також лишається один. Ізольований від сім'ї, ізольований від тата. Скільки там викликів було? Хтось із нас, можливо, вже сказав би, Боже, Ти мене лишив. Я так служив батькові. Я був вірний батькові, я був вірний тобі. Чому в мене така дорога? Від ями до ями. Чому такий шлях я проходжу? Чому такі виклики в мене? Що тримало його? В Його час такий. Непростий, коли він був залишений всіма, коли Йосип був один. Пізніше батько казав, коли благословляв всіх синів, Йосип плодовита відка, яка над потоками не засохла, правильно вкорінений. Знає принципи, принципи моралі. Коли йому довелося втікати, він втік. Тому що це проти Бога, це проти моїх певних базових речей. Я не можу цього зробити. Скільки йому це коштувало? Знову яма. Знову в'язниця. Написано Слово Боже випробувало його. Непростий час він проходив. Але був плодовитий. Друзі, я не знаю, як далі буде складатись наше життя, які виклики все далі і далі змушувати будуть нас лишатися зовсім одним. Вже от сьогодні пустий у не будинок. Ми не маємо змоги прийти сюди, зустріти когось служителів і просити молись за мене. Ми лишаємося одні. Де ми вкорінені, цей час покаже, хто ми, наскільки ми вірні Богу і наскільки ми віруючі? Апостол закликає нас бути вкоріненими в Христа, будувати своє життя в Христі? Щоб, коли почнеться дощ зливи, землетрус, коли почне хитати, щоб ми не були. Тими, які просто засохли. Пам'ятаєте притчу просіяне про слово і ґрунт кам'янистий це. Час, коли посіялось, з радістю прийнялось. Ура, клас! Я почув слово, воно мене змушує. Далі і далі рости, але ось стається щось. Коріння немає. незаглиблений. І що стається? Засихає. Приходить час, коли засихає, просто нема життя. І все, і нема тебе. Чому люди швидко ламаються, не заглиблюються? В Що ми повинні заглиблені бути в Ісуса Христа, в Слово Боже? Ми повинні глибоко пізнавати Його волю, любити Його Слово. Воно живе і діюче, гостріше меча двосічного проникає, глибоко проникає до розділення душі і духа, суглобів і мозку, і суди, думки і намірі сердечні. Найдостовірніше пророче слово Петро каже, ми маємо. Найдостовірніше, це да і амінь. Якщо Слово Боже каже в даний час, в час кризи, яку проходимо ми нам, щоб Бог наша охорона і щит нас, то нас не повинні зламати якісь новини які просто збивають нас з ніг. Християнин він не повинен в цей час панікувати. А навпаки, плід приносити. Йосип, відка плодовита. В чому ми можемо в цей час принести плід? Прославити Бога за це, що так сталося. Друзі мої, цей час. Дає нам змогу величати Бога, що Він все тримає під своїм контролем і прославити Його за це. І ще раз прославити, бо він знає, що робить. Друге, маса людей потребують наших молитов. Країни потребують молитов церкви. Коли ми чуємо сьогодні заяви глав держав, які просять про молитву, то ми, як церква, повинні звершувати її в першу чергу. Молитися перед Богом за країну нашу, за наших рідних, близьких. Бо слово Боже каже, що хто не клопочеться про своїх, а особливо про домашніх, на нас відповідальність молитися, брати піст, читати слово і обійти своє життя, глянути на наш, взагалі, зріст, де ми вкорінені, на чому ми будуємо, щоб нам не засохнути і не відпасти. Третє, ми. Можемо допомагати іншим. Сьогодні брати нам про це казали. Треба всі речі виконати. Ми розумні люди. Християни, вони мають себе вести розумно і дотримуватись всіх правил. Тому що Господь покликав нас до розумного служіння. Маєш можливість комусь допомогти, поспіши це зробити з молитвою і з вірою. Хороший час ми маємо медіа, на всіх є телефони, смс-ки різні приходять. Напиши комусь, хто в паніці, що Бог з тобою, помолись за когось. Можливо, в когось вже засуха прийшла. Так швидко, да, засуха прийшла. Бо слово було посіяне в кам'янистий ґрунт. Помолись, щоб цей ґрунт став іншим. Проплач разом з людиною тією. Маєш можливість хліба комусь занести купити, зробити це. Можливо, в когось немає змоги або ж немає фінансів в ділі Йосип Вітка плодовита. Хто би міг думати, що через нього, через гостю Вітку, буде накормлене потомство Ізраїля? Скільки він страждав, скільки він виплакав, скільки він витерпів, брати мої і сестри? Але він плодовитий, він над потоками. Це про нас. Приходить час випробування, в якій буде видно, хто ми. І ще одне, дуже важливе, четверте, не забуваємо милості Божі. Не тільки про себе їх згадуємо, а людям кажімо. Апостол Павло каже, що ми не хочемо, щоб ви не знали про скорботу, яка трапилась з нами, в Асії. Пам'ятайте цей момент. А для чого їм це знати? Щоб тут укріпилась віра інших людей. Інших людей і зміцнилась. Ви знаєте, в час скорботи, страждань, іноді християни себе вкрай неправильно ведуть, вкрай неправильно. Перше це паніка, друге це нарікання. Ісус Христос це наш вказівник, Ісус Христос це наш вчитель, і написано, що ми повинні йти по Його слідам. Якщо хтось з нас постраждає за наші ж діла, я зараз говорю до розумних людей, якщо ми ведемо себе в час карантину неправильно, коли є певні обмеження, і ми дозволяємо собі їх порушувати, то потім не, не, не скидайте це на Бога. Ти сам будеш за це відповідати. А коли ти все вірно робиш, навіть якщо це прийшло покарання в твоє життя, чи моє, скажіть, хіба батько, який нас виховував, як нас Треба було дати ремень. Хіба він не казав, за що? Йди сюди, я тебе наб'ю. Нормально вийшло. А за що не знає? Навіть якщо я не знаю, за що б тато скаже. Так само й Бог це час, в який ми можемо знайти Бога і почути, де нам треба виправити наше життя, в чому нам треба змінитися, щоб ім'я Боже через нас прославлялося. І йти вперед. Не казати, Боже, я такий лишений. До чого це все? Саме почав десь жити, життя водного, ну, і тут карантин. Тут небезпека, всі захворіть. Зараз в засобах масової інформації, багато таких речей, кожного це спіткає. Не повторюй цих речей. ліпше сповідай 90 й Псалом, що хто живе під покровом Всевишнього. І гляньте, як себе вів в стражданнях Ісус Христос. Страждаючи не погрожував. Проходив цю долину, голосу його не було чути. Паніки не було. Зазнав ударів, зазнав скорбот. Але був великим благословенням, тому що виконав волю Отця. Терпіння нам потрібно, каже Писання, щоб. Виконати волю Божу. Тому ми повинні озброїтися цією думкою, що хто страждає в плоті він перестає грішити. Можливо, цей неспокій він нас трішки приведе в почуття певні відчуття того, що на нас велика відповідальність саме за цей час, бо ми церква Ісуса Христа. Ми не повинні просто скласти руки і сидіти і чекати щось, чекати щось. За цей час, який ми маємо вільний час, також будемо звітувати перед Богом. Тому що виклики стають сильніші, сильніші і сильніші. Я люблю завжди собі це нагадувати: брати сестри, не забуваймо, хто ми, ми інші люди. У нас інша ціль, у нас інша країна, небесна країна. Куди ми йдемо? І навіть смерть не повинна лякати. Да, я молодий, але писання вчить, що нас інша країна, що ми не повинні бути вкорінені в цю землю, в це земне, в небесне. Думайте про те, що вгорі. І коли наші думки саме там, про Господа, про небо, про вічність, про вічні цінності, про нашу душу. Ми не будемо панікувати. Йов не, не, не сумував. Не сумував за те, що в нього нічого не стало більше всього. Він не плакав за верблюдів за, за і за, за, за різну худу. Не за це він плакав. Більше всього його слів, Боже, де ти? Тебе хочу почути? Тебе хочу бачити. Мені важливі відносини з тобою. Скажіть, чи оголосив нам Ісус Христос сьогодні карантин? Певний, час, я з вами не спілкуюсь, тому що небезпечний час. Ні. А в житті Йова був цей такий час мовчання Божого. Нам сьогодні навпаки Христос каже: прийди до мене, зблизься зі мною. Поговори зі мною, знайди спокій в мені. Пам'ятаєте, коли учні були замкнуті, теж в них. Страхання певні були. Від юдеїв ховались. до них Христос прийшов. Які слова перші він сказав? Мир вам. Мир вам. Місія Христа, ціль Христа дати мир свій в наші серця, дорогі мої. Мир даю вам не так, як дає світ. Тому що світ. Чим він може потішити сьогодні? Мийте руки, не виходьте, сидіть вдома, і, можливо, ви не захворієте. Це теж дуже важливі серйозні речі, які треба виконувати. А Христос каже: Я помер за тебе. Я помер за тебе. Я взяв твої гріхи, твої скорботи, твої страждання. На себе. І ще одне дуже важливе. На що звертає увагу Ісус Христос? Я страждав, я знаю, що таке хвороби. Написано, що Він був тим, хто пізнав це, що це значить і може нам допомогти. Ми іноді проповідуємо Бога сильного, могутнього і строгого. Але сьогодні в цей час не спокою хочу сказати, Бог любов, Бог дуже співчутливий і хоче нам дати в цей час слово від себе. І воно звучить саме так, вкоріняйся в мені, в мені, в мені, в мені. Можливо, в твоє життя чи моє прийде такий час, коли ми будемо, як Йосип, десь один. Хто би міг думати, я ще раз про це нагадую, хто би міг думати, що таке може бути, що в неділю вранці не можна прийти в церкву? Щоб тоді, коли ти будеш один, ти був плодовита відка, не засох. Щоб слово було посіяне навіть сьогодні, і зараз воно сіється, не, не в кам'янистий ґрунт, не в терни, не край дороги, а в добру землю. Скажіть, що таке добра земля? Хто її зробив доброю? Що доброго було в нас? Ісус Христос, Ісус Христос зробив нашу землю доброю. Коли ми заглиблюємося, коли ми заглиблюємося, ми отримуємо вічні речі, незмінні і благословенні. Ще одна річ. Написано, асав позаздрив. Кому він позаздрив? Тим, які не страждають. Тим, яких болі нема. А я страждаю. А інші люди страждають. Чому так? Ніде не написано, що той, хто повірив Богу, хто пішов за Богом, він буде мати легке життя. От йому все буде вдаватися. Пам'ятаєте слова Моїсея? 70 присилів 80, і краща пора яка? Яка краща пора? Труд і болезнь. Про що ти говориш? Це ти говориш цей, що лицем до лиця говорив з Богом? Він багато в житті своєму прийшов. Багато. Всього багато. Але, друзі, в цих. Кращих порах, де скорботи, страждання. Звучить слово я з тобою. Йосип не лишений. В життя Йова Бог прийшов, заговорив. В деяких речах навіть докорив його, але не лишив. Апостол Павло каже, при першій моїй відповіді зі мною нікого не було. Лишився я один. теж Самотнє його серце і страждання він має. Тому що Олександр, мідник накоїв лиха, він не просто лишився один, поїхав десь на курорт. І я один. Димас, над яким він працював, лишив, полюбив теперішній світ. І він, він просто сам кажуть, цей лист був написаний перед тим, як його життя мало ось ось закінчитися. І аналіз такий. Здавалось, Павло, ти так послужив? Ти такий могутній був, ти так потужно використаний Богом. Ти не маєш бути один. Ти не маєш бути десь ізольований. Чому так? Що там сталося? Написано, сам Господь став переді мною. Як так сталося? І укріпив мене. Чому? Для чого? Щоб благовістя через мене вширилось далі. Правда, зараз методи треба вибирати інші? Не підеш по місту звіщати Євангелію. Вайбер є телеграм є, інстаграм є. Пиши людям, кажи людям, що їх любить Бог. Що за їх заплачена ціна і що Бог вище всякого вірусу. Бог сильний. Міняти ці всі речі, я всім серцем вірю, що в нашій молитві ми будемо кликати Його ім'я, щоб Він це зупинив. Ми не будемо надіятися, що десь хтось з людей стане і скаже, і все затихне. А Ісус може, пам'ятайте, як були здивовані учні? Хто він? Він морю сказав і затихло. Такий наш Бог хочеться в цей час зміцнити віру в народі Божому, Бог наш сильний. Навіть коли ми одні і самі десь в наших питаннях складних, проблемах, друзі мої, Бог обіцяв нас не лишити. Ще раз повторюю ці речі, і ми будемо молитися. Саме важливе, як я читав текст, щоб ми були вкорінені, збудовані в ньому і зміцнені в вірі в Ісусі Христі. Дуже важливо, щоб ми вивчали Слово. Любили слово, молились Богу. Цей час неспокою, молитва вона має бути в нас просто щира. І не одна-дві хвилини, а більше, більше часу проводити в Бога з Богом. Згадую Йосипа, який був сам лишений, скривджений, ображений. Але відка була плодовита. Ми маємо приносити плід. Плід наш – святість. Плід наш. Плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння. Лагідність, здерливість. Це до нас. Це нехай буде в нас. Не нарікати. Ні в якому випадку, друзі мої, не нарікати. Тому що Бог не любить цього. Та й ці нарікання вони несправедливі в адрес Бога. І пам'ятати, якщо ми твердо стоїмо в Бозі, в благовісті, який зараз потрібен, Бог з нами, Бог нас не лишить. Тому що, коли ми себе будуємо, свої кістілі переслідуємо, такий час, в час скрути, в час самотності, в час певної якоїсь ізоляції такої, ми побачимо, що ми засохли. Навіть, якщо ти сьогодні, можливо, разом з Йовом кажеш, ну в мене стільки страждань, стільки страждань. Може, не смілося сказати, як йов сказав, що Пісок весь не переважить моїх скорбот. Все одно твій корінь має бути біля води, біля Христа. Брати мої, сестри, не біля негативної інформації. Я не про те, що ми не маємо бути в курсі, що відбувається навколо нас. Але більше будьмо біля води, біля Божого джерела і Ісуса Христа, вкоріняємося в ньому, черпаємо з нього. Ми не будемо лишені. І в кінці життя нашого, я не знаю, як буде далі все відбуватися. Ми можемо сказати зі всією сміливістю, що я будував в Христі. Вітер подув, буря прийшла, злива пішла, а моя будова стоїть. Тому що основа Христос. А я, як мудрий будівничий, будую на Христі.